Правила безпеки під час роботи з лабораторним посудом та обладнанням, маркування небезпечних речовин. Речовини і небезпека. Людина у своєму житті стикається з багатьма речовинами. Серед них трапляються такі, які становлять певну небезпеку. Одні речовини можуть спричинити пожежу, інші завдати шкоди здоров'ю. Про це треба пам'ятати під час проведення дослідів у шкільному хімічному кабінеті, а також при використанні різних речовин і розчинів у повсякденному житті під час ремонту квартири, прання, чищення одягу, боротьби зі шкідниками та хворобами рослин на присадибній ділянці тощо. Серйозну небезпеку становлять горючі речовини, природний газ, органічні розчинники, наприклад, спирт, ацетон. Навтопродукти більшість полімерів. Деякі речовини та їх суміші можуть спричинити вибух. Кожен, хто користується газовою плитою, повинен знати, не можна допускати надходження газу в приміщення. Суміш, навіть невеликої його кількості, з повітрям вибухає від іскри або запаленого сірника. Речовини з високою хімічною активністю руйнують деревину, роз'їдають тканини, полімерні матеріали, спричиняють корозію металів. До них, зокрема, належать луги, деякі кислоти. Такі речовини часто називають їдкими. Чимало речовин є токсичними. Вони подразнюють шкіру, слизові оболонки спричиняють хімічні опіки. Потрапляння багатьох речовин в організм разом із повітрям, питною водою, харчовими продуктами може призвести до отруєння. Не забуваємо і про те, що деякі речовини штучного походження негативно впливають на навколишнє середовище, забруднюють повітря, воду, ґрунт, пригнічують ріст рослин, становлять небезпеку для живих істот. Через це не можна виливати у водойми різні рідини та розчини, висипати на землю залишки невикористаних речовин, скидати будь де відходи полімерних матеріалів і будівельне сміття. Правила безпеки в хімічному кабінеті. Багато речовин, наявних у хімічному кабінеті, є шкідливими для людини, тому ви повинні знати відповідні правила безпеки та дотримуватися їх при виконанні практичних робіт і лабораторних дослідів. Правила безпеки під час роботи в хімічному кабінеті. Кожний дослід виконуєте згідно з інструкцією, поданою в підручнику та рекомендаціями вчителя. Досліди з використанням або утворенням шкідливих летких речовин, а також газів із різким запахом здійснюйте у витяжній шафі з увімкненим мотором. За перебігом досліду в пробірці спостерігайте через її стінки не можна дивитися на речовини в отвір пробірки, особливо під час нагрівання. Під час роботи з вогнем будьте особливо уважними і обережними. Нагрівайте пробірку з розчином або речовиною рівномірно, при цьому заборонено наливати чи насипати в неї будь-яку речовину, не ставте гарячу пробірку в пластмасовий штатив. Забороняється торкатися речовин руками, пробувати їх на смак розсипати, розбризкувати або підпалювати. Для дослідів використовуйте лише чистий і неушкоджений лабораторний посуд. Якщо на шкіру потрапила будь-яка речовина, струсіть її, змийте великою кількістю проточної води і одразу зверніться до вчителя або лаборанта. Після виконання дослідів ретельно помийте руки з милом, не вживайте їжу в хімічному кабінеті. У разі нещасного випадку негайно зверніться до вчителя. Маркування небезпечних речовин з метою попередження людей про небезпеку, яку можуть створити речовини під час зберігання і використання. На етикетках, упаковках, контейнерах запроваджено відповідне маркування. Кожний знак небезпеки містить чорне символічне зображення. Часто замість знаків небезпеки на упаковках або етикетках указують словесні застереження, наводять певні рекомендації висновки. Багато речовин становлять небезпеку для людей. Серед них є горючі, їдкі речовини. Значна їх кількість при невмілому поводженні може завдати шкоди здоров'ю людини. Під час виконання дослідів у шкільному хімічному кабінеті учні повинні дотримуватися правил безпеки з метою інформування про характер небезпеки, яку несуть речовини, запроваджено їх маркування.